Доброго дня. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І ми починаємо наш денний випуск новин. Миколаївщину засипало снігом. Від ранку на в'їзді в місто з боку Варварівського моста утворилися затори. Щоб звільнити шляхопровід для проїзду транспорту, на місці працюють рятувальники та комунальні служби. Вже зранку співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій надавали допомогу водіям, котрі застрягли в снігових заметах. Зараз надано допомогу трьом автомобілям та їх водіям у пересуванню автошляхами. Працюють три мобільно-оперативні групи у напрямку Миколаїв-Вознесенськ, Миколаїв-Одеса та Миколаїв-Очаків для моніторингу ситуації на дорогах. Зранку частково був перекритий Варварівський міст. Там зіткнулися маршрутні таксі. Також причиною затору стали фури, які в'їхали у місто. Становились фури, фури не могли проїхати. А зараз вони почали підніматися і за непочищені дороги скользять. Значить, зараз поки поліція частично перекрила движення. Аби розчистити автошляхи загального користування, залучено 80 одиниць снігоприбиральної техніки. А поки що водії фур невдоволено чекають. Не пускаємо, тому що дороги в плачевному стані. У нас дорог нема, у нас тільки направлення. Краща ситуація у місті. Тут працює 27 снігоприбиральних машин. Все працює в штатному режимі. Общественний транспорт в штатному режимі працює, тролейбуси, трамваї повністю вийшли на лінії. Тобто служби комунальні працюють, сніг вибирають, тому нічого не вмішає передвиженню техніки по місту. І також приступили до розчистки тротуарів, щоб пішоходи теж могли спокійно передвигатися по місту. А вже завтра у Миколаєві синоптики обіцяють 6 градусів тепла. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж цієї теми. Із 12.30 через погіршення погодних умов рішенням Служби автомобільних доріг у Миколаївській області тимчасово обмежений рух вантажного транспорту на трасі Калинівка-Снігурівка. І сьогодні близько 7 ранку на трасі Миколаїв-Снігурівка сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій загинули депутат обласної ради, колишній заступник голови облдержадміністрації Володимир Луста та його 33-річний водій. Позашляховик «Тойота» на великій швидкості позустрічний влетів у зерновоз «КамАЗ». Аварія сталася поблизу села Партизанське. Від сильного бокового удару позашляховик і кабіну КамАЗу зім'яло. Після зіткнення автомобіль, в якому знаходився Володимир Луста з водієм, загорівся. Від нього полум'я перекинулось і на зерновоз. Водія і пасажира «Тойоти» затиснуло в салоні понівеченої машини. За попередніми даними, вони загинули одразу після зіткнення. Водію КамАЗу допомогли вибратися з кабіни місцеві жителі. Його доставили до лікарні швидкої медичної допомоги і прооперували. За даним фактом, вже розпочато кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Також слідчі проведуть всі передбачені в таких випадках експертизи. І до події на Сході. Минулої доби російсько-окупаційні війська 4 рази прицільно обстріляли позиції Збройних сил України. Ніхто з наших військовослужбовців не постраждав. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. Протягом минулої доби бойовики російсько-окупаційних угрупувань продовжували здійснювати обстріли в бік українських захисників. Зокрема, і з мінометів великого калібру, які давно мали б бути відведеними від лінії зіткнення. На Луганському напрямку уся вогнева активність російського агресора була зосереджена у районі Світлодарської дуги. Противник неодноразово застосовував міномети калібру 120 і 82 мм, гранатомети та великокаліберні кулемети по наших опорних пунктах довкола населеного пункту Луганське. На Донецькому напрямку ворог вів вогонь зі 120 мм мінометів по позиціях сил антитерористичної операції неподалік Лебединського на Приазов'ї, чим грубо порушив мінські домовленості. Хвиля крадіжок у ліфтах час від часу охоплює місто. З листопада минулого року їх у Миколаєві було розкрадено майже 50. У міськвиконкомі повідомляють, що наразі відремонтований 41 з них. В одному з будинків на проспекті Центральному у середині січня за одну ніч ліфти зупинилися одразу у трьох під'їздах. За кілька днів на сходинках п'ятого поверху помер 80-річний чоловік. Сусіди вважають, що це сталося саме через те, що пенсіонер був змушений підійматися пішки. Якщо в нього серце схватило, да, і він піднімається пішком, ну як ви вважаєте, це якась дало щось? Якщо б ліфт працював, може, цього б і не було.
Поки не знайдені злодії, мешканці будинків підозрюють у крадіжках ліфтовиків. Вот они сегодня сделали двери, говорят, ЖЭК должен ставить. ЖЭКу, извините за выражение, да фени. Завтра опять, даже никто не знает, кто снял. Может быть же ихние люди снимают. У місті працює два спеціалізовані підприємства – комунальний «Миколаївліфт» та приватний «Центрліфт». У кожному відхрещуються від крадіжок, хоч і погоджуються, що діють люди обізнані. Я не думаю, що просто чоловік з вулиці. Хоча б да, електрик або механік, і, опять же, цей чоловік, коли ворує цей кабель, він не боїться вийти на кришу ліфта, який стоїть ніже, закритися в шахті. Тобто, я думаю, звичайний чоловік може і побоятися навіть вступити в цю шахту і там ворувати цей кабель, але ці не бояться. Та поки злодіїв шукають, люди продовжують ходити пішки. Затримки із спуском ліфтів їм пояснюють відсутністю бюджетних коштів. На сьогоднішній момент департамент жилищно-комунального господарства ще не ввійшли в фінансування. Десь з 15 февраля у них почнеться фінансування на капітальний ремонт. У департаменті житлово-комунального господарства кажуть, на капітальні ремонти кошти передбачені, але підприємства можуть розпочинати ремонт власними ресурсами. Департамент прийняв активне дійство, то, щоб наші обслуговуючі компанії «Центрліфт» і «Миколаївліфт», несмотря на те, що це був кінець року, початок року, у нас теж проблеми з фінансуванням. Предложили обслуговуючим компаніям закупити ці кабеля і в процесі вже як-то вирішимо ці питання. Зараз ми кабель вже закупили на ці 7 ліфтів, він на складі вже. К центральному, по-моему, 16 первому подъезду должны, по-моему, сегодня приступить восстанавливать. Ну и постепенно, так я думаю, за недели полторы мы эти 7 ліфтів запустим. Спеціалісти ліфтового господарства вважають, що крадіжки можна зупинити диспетчеризацією, підключивши кожен ліфт до пункту керування і контролю та з'єднавши єдиною системою. Ми 2 роки людям пыталися руководству города объяснить, что надо ставить диспетчеризацию, диспетчеризировать ліфти. Ну, на сьогоднішній момент, поки на стадії проекти зроблені, поки на стадії фінансування. Поки фінансів немає, не виділяють під нас. Миколаївські депутати вже прийняли міську програму диспетчеризації ліфтів. Втім, вона існує лише на папері, а у міськраді воліють витрачати мільйонні кошти на ремонти, ніж на профілактичні заходи. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, Ігор Чорний, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини. 14 портретів, виконаних за допомогою линолеуму. В Миколаївській обласній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова відкрили виставку «Відчуй настрій» київської мисткині Тамили Хриненко. Виставка – результат перебування авторки в резиденції «Арт-Оптимізм» у місті Нью-Бург. Там молода мисткиня познайомилася із творчими особистостями, чиї портрети згодом вирішила написати. Цей музикант Девід і художниця Джуді, скульптор Стюарт, танцюристка Меловіна та мисткиня Сара. Назва виставки «Відчуй настрій» – заклик поринути повністю у світ мистецтва. Кожен портрет він передає свій якийсь неповторний настрій, тому що ми знаємо, що настрій в людини передається по губам, по очах, таким чином. І якщо проаналізувати, подивитися більш детально, то відповідно можна охарактеризувати, що який настрій відповідає тій чи іншій картині. Для виконання гравюр Таміла обрала незвичний матеріал – лінолеум. Зазвичай малюнки пишуть на папері, картоні, маслом або фарбами якимись, але Таміла, вона обрала для себе такий матеріал, як лінолеум. Вона вважає, що він дуже піддатливий, дуже такий сприяє і відображає ту атмосферу, яку вона хотіла передати. Цікавістю розглядає гравюри 26-річний Віталій. Чоловік займається живописом та графікою, крім цього освоює техніку каліграфії. Розповідає, усе від кольору до невеликих нерівностей передає тонку натуру художниці. Мені дуже сподобалось те, що я побачив лінорит, тобто якраз оцей гравюра на лінолеумі. Класно, що художниця використовувала іменно його. Дуже класно, що працювала в декількох планах, мені сподобалось. Ну, власне, дуже сподобалось технічно те, як фактура проглядається на передньому плані, і те, як сам настрій ховається за фактурою. Самої художниці на виставці не було. Вона живе і навчається в столиці.
Виставка експонується в рамках проєкту «Мандрівна галерея» від Американського дому у Києві. Виставка триватиме до 26 лютого. Далі картини помандрують до Рівного, Харкова, Кропивницького. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Більше інформації вже в наступних випусках ТНМ о 17.00 із Наталією Якобсон. А я прощаюсь з вами до завтрашнього ранку і бажаю вам вдалого дня.